Ради харчування при кожній одеській школі набудуть ще більше повноважень для контролю за якістю продуктів та процесом приготування. У Департаменті освіти та науки пояснили, хочуть змінити формальний статус об'єднання на дієвий. До складу рад увійдуть батьки, вчителі та медпрацівники, зокрема медсестри дієтичного харчування. Оновлені ради не будуть обмежені лише перевіркою документів на продукти. Умови зберігання. Чи працюють холодильники, чи правильний температурний режим в холодильниках. Наступне – це приготування, зберігання добових порцій випробувальних, санітарно-гігієнічний стан харчоблоку, бо зазвичай ми бачимо тільки безпосередньо їдальню, обідні зали, а там, де готується їжа, батьки не бачать. І сервірування, що саме подається дітям. До 1 березня кожна школа має провести засідання, на якому обговорять створення оновлених рад та визначать їхній склад. Кожний з батьків, хто бажає увійти до таких рад, повинен пройти медкомісію та представити відповідні документи.